9 шахедів з 10 знищили цієї ночі наші захисники під час нічної атаки росіян. Ворог вчергове скерував дрони камікадзе з півдня. Під прицілом була енергетична інфраструктура Дніпропетровщини та Кіровоградщини, повідомили у силах оборони півдня. Очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак уточнив, що через падіння уламків у Дніпрі виникало два займання, які оперативно загасили. Пошкоджені двоповерхова будівля та пожежна частина. Ніхто не постраждав. На Кіровоградщині під час атаки було ушкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Спалахнула пожежа, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Люди не постраждали. Також вранці окупанти кілька разів вдарили артилерією і дронами камікадзе по Нікопольщині. Поцілили по райцентру та Червоногригорівській громаді. Наслідки атаки з'ясовують. На передовій стабільно гаряче, особливо на Новопавлівському та Бахмутському напрямках. Загалом за добу росіяни здійснили понад 7 десятків спроб прорвати українську оборону. Усі подробиці знає речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він готовий нам про все розказати просто зараз. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні! Тож, яка нині ситуація на фронті? Доброго ранку, Лілія. Героям слава! На Лиманському напрямку українські воїни відбили 9 атак противника. В районі населеного пункту Терни Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону українських військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 18 атак. В районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Спірне, Іванодар'ївка, Богданівка, Іванівське, Кліщіївка, Часів'яр Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону українських військ. На Авдіївському напрямку Сили оборони України відбили 10 атак в районах населених пунктів Бердичі, Первомайське, Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога. В районах населених пунктів Георгіївка, Новомихайлівка, Велика Новосілка, Урожайне Донецької області, де ворог за підтримки авіації понад 25 разів безуспішно намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку російські окупанти здійснили 4 безуспішні атаки. На позиції Сил оборони України в районах Старомайорського Донецької області та північно-західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог намагається вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби ворог 4 рази безуспішно атакував позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби відбуло 71 бойове зіткнення. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 93 авіаційних удари. Здійснив 126 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські терористи знову атакували Україну, застосувавши 10 безпілотників типу «Шахет» 136-131. Протиповітряна оборона знищила 9 ударних дронів. Лілія. А що відомо про втрати російських окупантів? Лілія, протягом минулої доби підрозділи Збройних сил України вразили 8 районів зосередження особового складу, 2 станції радіоелектронної боротьби, пункт управління, засіб протиповітряної оборони, наземну станцію управління безпілотників та склад боєприпасів російських окупантів. Минулої доби загальні втрати ворога склали 780 російських загарбників, 12 танків, 29 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем, 22 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1 ракета, 31 автомобіль та 6 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава, дякую вам. І нагадую, що з нами наживо із оперативною інформацією від Генштабу був його речник Андрій Ковальов.